Тернополянка Ольга Карпенко розповідає, на заняття прийшла, аби освоїти новий гаджет. Діти подарували на день народження мобільний новий, і я ні в зуб ногою, так буду казати по-грубому. І я через то вирішила прийти, може щось навчати. За словами Оксани Бідованець, урок гаджетознавства для неї – це можливість поглибити знання. Цікаво знати, я трошки вже розуміюся на тому телефоні, але хочу більш глибше поглибити свої знання, щоб більш досконало користуватися телефоном. Освоювати соціальні мережі жінкам допомагають студенти технічного коледжу Михайло Кріль та Олег Криськів. Ми їм показуємо зараз основні функції телефонів – це панелі керування, як підключитись до мережі, як, ну, і зараз будемо навчати їх, ну, як заходити в мережу, Facebook, YouTube і так далі. Вони уважно слухають і стараються запам'ятати, тож не виходить, перепитують, ну, хочуть навчитися. Я навчаю людей підключатися до Wi-Fi, користуватися Facebook і месенджером. Голова громадської організації «Просвіта» Наталя Турчин розповідає, це вже третя група учасників, яких навчають гаджетознавству. Загалом вже десь два десятки людей, які вже освоїли гаджетознавство, нині активно користуються ним. Причому це люди не тільки тернополяни, у нас були люди, які приїжджали з сіл просто для того, аби навчитися освоїти гаджет. Були такі люди, які приїжджали зі звичайним кнопковим телефоном, сиділи, чемно записували собі у зошит, а потім на наступну зустріч вже, ну, тобто з наступною групою, приходили вже круті з телефоном, коли в мене вже є, показували зошит. Маємо подяки від внуків, які кажуть, як добре, моя мама тепер є в соцмережі. Хоча ще є зворотні, які кажуть, моя мама нагадувала мені про шапку. Телефоном тепер пише в месенджері. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.